Добрий день, це українська телевізійна програма «Контакт». Я Оля Щурик. На сьогоднішній програмі зустріч із відомим танцювальним ансамблем «Шумка» з Едмонтону з приводу випуску нової відеокасети цього ансамблю. Розповідь присвячена святкуванню 50-ї річниці Спілки української молоді. Семінар про американсько-українські бізнесові відносини та багато іншого. Але спочатку – новини з України. Вісті з України, спонсоровані кредитівкою «Будучність». Прес-конференція Української республіканської партії. Пропонований закон передбачає два найголовніші моменти. Перший момент – виведення російських військ до 2000 року. Другим важливим положенням цього закону, що Росія не матиме жодних військових баз на території України, а місцезнаходження російських баз буде визначатися виключно в межах двох бухт української військової бази військово-морського флоту України в місті Севастополь. Навіть якщо такий закон буде прийнятий Верховною Радою України, чи вгамує він імперські амбіції російських парламентаріїв? На думку учасників прес-конференції, велику помилку допустило ще колишнє керівництво нашої держави, коли пішло на ялтинські домовленості про розподіл Чорноморського флоту і згоду на перебування російських військових формувань у Криму. Виходячи ж з нинішньої ситуації, Україна вправі звернутися до Ради Європи, Організації Об'єднаних Націй з вимогою захистити свою територіальну недоторканність. Але, на думку депутатів від Української республіканської партії, у першу чергу треба розраховувати на власні сили. Прес-конференція голови Верховної Ради України. Взагалі народні депутати вирішили цього тижня плідно попрацювати, адже винесли на розгляд більше 50 питань. І серед них такі важливі законопроекти, як про місцеве самоврядування та про статус іноземних військ на території України. Зрозуміло, стосується це в першу чергу російських військ у Севастополі. Щодо Чорноморського флоту, то Олександр Мороз вважає, що це питання треба розглядати у рамках міжнародних угод. Він категорично проти розширення НАТО на Схід, і начебто у цьому має підтримку західних колег. Олександр Мороз також принципово стоїть на позиції професійної роботи в парламенті. Всі, хто ним повинен за Конституцією сумішати посади, всі складуть свої депутатські повноваження. Хочуть вони того чи не хочуть. Цікавило журналістів ставлення голови Верховної Ради до ситуації у Білорусі. Як ви знаєте, там загострились відносини між президентом і парламентом. Неодноразово оприлюднювалась позиція Заходу щодо цього. Я мав розмову із головою парламенту Білорусі Степаном Ігоровичем Шарицьким. З цього приводу маю офіційну інформацію про факти порушення Конституції представниками виконавчої влади у Білорусі. З цього приводу завтра ми приймемо відповідну заяву. Відкриття третього з'їзду Християнсько-демократичної партії України. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Цим заспівом та молитвою за Україну, її народ і зверненням до Всевишнього і з проханням його благословення відкрився партійний форум християн-демократів України. Заслухавши привітання, які надійшли на адресу з'їзду, серед них від президента України різних релігійних течій та конфесій, в тому числі і за кордону, делегати перейшли до порядку денного. Про завдання ХДПУ на сучасному етапі йшлося у доповіді Віталія Журавського, лідера партії. Побудова демократичної правової держави і громадянського суспільства із соціально орієнтованою економікою – це мета, до якої прагнуть християни-демократи. ХДПУ, як зазначив голова партії, прагне всіляко сприяти якнайшвидшому впровадженню в життя нової Конституції України. Партія підтримує курс політичних та економічних реформ президента Кучми. Як зазначалося на з'їзді, Християнсько-демократична партія України має намір взяти активну участь у виборах до нового національного парламенту. З'їзд ХДПУ також розглянув проект нової редакції статуту та програми партії. Президент України прийняв патріарха Української православної церкви Філарета. Під час зустрічі, що відбулася на прохання патріарха, мова, зокрема, йшла про стан міжконфесійних стосунків в Україні і шляхи доєднання православних церков. Глава держави висловив готовність підтримати ініціативи, спрямовані на об'єднання православ'я. На думку Леоніда Кучми, не можна виявляти байдужість до існуючого міжконфесійного конфлікту, успадкованого від минулого.
Патріарх Філарет висловив своє бачення нинішніх процесів у православ'ї і закликав до поступовості кроків до єдності і міжконфесійного миру. Патріарх поінформував президента про активізацію діяльності в Україні окремих зарубіжних місіонерських організацій. Глава держави висловив стурбованість поширенням в Україні тоталітарних культів. Леонід Кучма підкреслив необхідність захистити громадян і насамперед молодь від духовної агресії. Акція духовно-історичної пам'яті у Почаївській лаврі Києва. На цю акцію духовно-історичної пам'яті до стосунків з країнами Європи запрошені посли та представники дипломатичних місій в Україні. Президент Міжнародного освітнього фонду імені Ярослава Мудрого Валентина Стрілько вручила надзвичайним та повноважним послам в Україні Швеції Йорану Якобсену, Франції Домініку Шасару, Республіки Польщі Єжи Бару цінні сувеніри. Сріблянник Ярослава Мудрого, монета, виготовлена на замовлення банку Ажо, є новоствореною копією з високопробного срібла вагою 3,5 грама і виготовлена за технологією давнього карбування. У книзі академіка Національної академії наук Петра Толочка «Володимир Святий і Ярослав Мудрий» постають дві наймогутніші державні постаті. Екскурс в історію століть до мудрості Ярослава, яка, як сказав пан Домінік Шасар, не втратила своєї вартості і сьогодні, бо могутність країни залежить також і від добрих стосунків з її сусідами. Вісті з України спонсоровані кредитівкою «Будучність». Книжка «The Ukrainian Greek Catholic Church and the Soviet State» дає повну наукову аналізу сталінського переслідування Української греко-католицької церкви. Автор, професор Богдан Буцюрків, найкращий знавець історії українських церков. Книжку можна купити в українських книгарнях або замовляйте її від видавництва Канадського інституту українських студій при телефоні 403-492-2972. Absolutely Shumka. All four spectacular productions can be yours on video. Get Katrusia, the story of a blacksmith's daughter. Cycles of the Sun, a celebration of Ukrainian seasonal tradition. Night of Perun, a modern interpretation of blind faith in pre-Christian Ukraine. And Return of the Whirlwind, Shumka's historic tour of Ukraine. These award-winning videos can be yours for $19.95 each. Or get all three Absolutely Shumka performances for only $49.95. Call toll-free 1-800-471-5628. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time KU Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. After 5 years in the making, Zahrava, one of North America's favorite Ukrainian bands, has just released their new recording entitled Kroki, featuring 12 of their most popular songs. Get your copy today exclusively at Arca, 575 Queen Street West in Toronto. Telephone 703-2752. Isn't it time you and your family started enjoying the musical mastery of Zahrava? Гомін України інформує про українців в цілому світі, від Києва до Канади, від Сполучених Штатів Америки до Австралії та Європи. Читайте Гомін України, найпопулярнішу українську тижневу газету в діаспорі та з великою читацькою аудиторією в цілому світі. На соборі Української греко-католицької церкви, який відбувся у Львові в жовтні цього року, був присутній представник найсвятішого престолу Папи Римського з Ватикану. Ось репортаж. У Львові відбулись святкування 400-ліття Берестейської унії. Для участі у торжествах прибув спеціальний представник папи Івана Павла ІІ кардинал Ахіле Сільвестріні. Програма перебування у Львові гостя з Ватикану розпочалась із зустрічі в облдержадміністрації з керівництвом області та міста. Микола Горень проаналізував релігійну ситуацію у регіоні і, наголосивши на тому, що влада не втручається у справи церкви, поцікавився, яка ж все-таки позиція Ватикану щодо надання Українській греко-католицькій церкві патріархату. У відповідь Ахіле Сільвестріні запевнив, що Святіший Отець силою своєї волі вирішить цю проблему. А увечері 11 жовтня у Львівському оперному театрі відбулась святочна академія, приурочена ювілею Берестейської унії. У неділю програма урочистостей була продовжена процесійним походом від церкви Преображення до площі перед оперним театром.
Тут відбулася архієрейська літургія, яку разом з греко-католицькими єпископами, що з'їхались з усього світу, та п'ятьма десятками священиків співслужив і кардинал Сільвестріні. Гість з Ватикану передав привітання від Святішого Отця усім вірним церкви з нагоди ювілею, а також передав усім папське благословення. А сьогодні архієрейською літургією у престольному соборі Святого Юра розпочав роботу синод єпископів Української греко-католицької церкви. На засіданнях синоду, які відбуватимуться у резиденції глави УГКЦ Мирослава Івана кардинала Любачівського, будуть розглянуті пропозиції собору, що минулого тижня відбувався у Львові. Синод продовжить свою роботу до 22 жовтня. Програма дослідження українських церков була заснована 2 роки тому, щоб через проведення дослідів та публікацію наукових видань гідно представити український християнський досвід англомовному світові. Якщо ви хочете долучитися до одного з проєктів програми та підтримати видання наукових праць з історії українських церков, звертайтесь до Канадського інституту українських студій. Допоможіть представити світові український християнський досвід, і ваше ім'я навічно війде в історію української церкви та науки. Baba's Records proudly presents the Ukrainian Old-Timers, playing and singing your Ukrainian favorites, tunes such as Old Lady Kolomaika, Ukrainian Wedding March, Roger's Polka, and the all-time classic Wasn't That a Party. Thirteen selections of lively toe-tap and Ukrainian music that will bring you many hours of enjoyment. The Ukrainian Old-Timers. Wasn't that a party? To order, call 204-586-8057 or send $12.98 for cassette or $19.98 for CD to Baba's Records, 275 Selkirk Avenue, Winnipeg, Manitoba, R2W2L5. Please include $3.50 for shipping and handling and allow 2 to 3 weeks for delivery. Все почалось із парохіальної церкви. Згодом побудовано старечий дім, школу, а завершено все побудовою українського канадського осередку опіки. Життя мешканців осередку спокійне, чудово розписана каплиця, обслуга вічлива. На жаль, всі місця осередку вже зайняті. Треба викінчити 4-й поверх, бо потреба ліжок для немічних є критичною. Тому звертаємося до вас. Не забудьте про українсько-канадський осередок опіки і зложіть ваші щирі пожертви. Наступні репортажі із Нью-Йорку, Сент-Кетеринс та Торонто повідомлять про останні новини з життя української спільноти в Америці та Канаді. Український різдвяний базар в церкві Святої Марії в Місісага, найбільшій церкві у Східній Канаді, щороку збирає багато людей. Цьогорічний ярмарок є ювілейним. Цього року справляємо 25-ліття, срібний ювілей, з нагоди нашого ярмарку тут в Місісага. Цього року сьогодні є субота і дуже успішно нам цей ярмарок йде. Багато є людей, багато є що бачити. Ми є дуже вдячні нашим всім парафіян, що багато труду вложили, щоб цей ярмарок був дуже успішний для нас всіх і для нашої церкви. Цей ярмарок є дуже цікаво. Я думаю, що це є дуже весело. Я мала багато фан танцювати. Ведучим концертної програми був Тед Волошин, який на диво встигає всюди. Він веселив публіку, представляючи глядачам виконавців, а також того, хто знімав цю подію. He's with Hard Copy. He's going to tie all of you in with Michael Jackson. Never mind. I'm not even sure what that means. У концертній програмі взяли участь танцювальні ансамблі «Барвінок» і «Запорізькі козаки». У програмі взяли участь також Крістіна Морок, Бил Гаврищук і Моріс Гуцал. Those were the days, my friends, without them.
Особливі для таких базарів кіоски пропонували книги, ті-шерти і багато іншого. А також з наближенням зими дещо практичне. Це є дуже добра шапка на зиму, особливо на канадську, з вітрами. Я можу опустити вуха і буду як собі козак у цій шапці. We'd like to thank all our parishioners for their time and efforts donating their crafts, their preserves, and especially their time to make this year our 25th anniversary of Yarmulke such a success. Thank you. П'ятдесятилітній ювілей Української кредитової спілки в Сент Кетрінс, Онтаріо, відзначила місцева громада. В повоєнному 1946 році спілку було засновано членством у кілька десятків людей. Сьогодні ця українська фінансова установа надає повні послуги близько тисячі членам кредитівки і їхнім родинам. Сьогодні в Сент Кетрінс святкуємо 50 років існування, праці та росту Української кредитової спілки. Всі ми дивимося з задоволенням на пройдений шлях, хоч не легкий, але успішний. І дивимося ще певнішими думками на майбутнє. Присутніх на урочистому бенкеті привітали представники міста і української громади Сент-Кетеринс і околиць. З головною промовою на вечорі виступив екзекутивний віце-президент Української кредитової спілки Тарас Підзамецький, який розповів про історію кооперативного руху та творення українських кредитових спілок в Канаді, а також про специфіку закладання кредитівок на Україні. Святкова програма продовжилась виступом місцевого танцювального ансамблю «Дунай». В програмі взяв участь також вокально-інструментальний квінтет. Святкування урочистого ювілею закінчилось забавою. Пропонуємо третій та останній в серії репортажів про семінар «Бізнес в Україні», котрий відбувся в Сиріго та в Українському інституті в місті Нью-Йорку. Почуємо від українських компаній про бізнес в Україні. Сергій Березовенко, президент Бізнекс, центр аналіз бізнесової та дослідження маркетингу, наголосив мету своєї компанії та розказав про біржу цінних паперів в Україні. Ми спеціалізуємось на інвестиціях, перш за все, у розвідку геологічну та видобування корисних копалин, тобто мінералів. Це не тільки нафта і газ, хоча в головному нафта і газ, а й інші копалини. І ми працювали з такими великими проектами, як золото, марганець, титан та деякі інші. І ми спеціалізуємося також в космічних справах, ми спеціалізуємося також в національній лотереї. Всі юридичні і економічні питання для національної лотереї ми впроваджуємо. Ми підрядники Держкомітету геології по проведенню Чорноморського тендеру по розвідці та видобуванню нафти і газу з шельфу Чорного моря. Ну, сьогодні, якщо говорити про біржу, то треба сказати, що вона в початковому стані тільки. Операції там тільки починаються, тому що обіг цінних паперів на Україні, він має специфіку, тому що ми тільки проходимо період приватизації. Є такий первинний обіг цінних паперів і є вторинний обіг цінних паперів. Значить, первинний обіг цінних паперів значною мірою здійснюється поза межами української фондової біржі. А от вторинний обіг вже він
З головним чином, так як планується, буде йти через українську фондову біржу. Ну, так, загалом вона більш-менш працює по стандартах західних. Проблема тільки в тому, що темпи приватизації ще не можуть задовольнити. Курси акцій формуються якимось своїм таким загадковим чином, але зрозумілим для тих, хто працює на українському фондовому ринку. Я думаю, що в майбутньому вона буде такою, як треба. Сергій Войтович, юрист в компанії Грищенко та партнери з Києва, розмовляв про юридичний вплив на іноземні інвестиції в Україні. Three times during four years the legislation changes. Of course it's not normal. And it makes kind of concern, strong concern for foreign investors, definitely. On the other hand, people should understand that we didn't have any initial experience in this legislative field, and we had to make corrections because the initially drafted laws didn't fit to the real life. That's why the changes were necessary. What makes me feel quite optimistic about this present day law, not because it is perfect, it's far from being perfect, and perfection is not achievable at all. Yeah, but anyhow, it is shaped in a way which I hope will not need any fundamental changes in invisible future. I don't think that the new constitution directly applies to foreign investment, but the general atmosphere, the general climate which is established by this supreme law, I think for sure will be favorable for investment climate in Ukraine. Тетяна Важиєвська, директор Національного банку України, розказала про вплив Нацбанку на банківську систему в Україні. Про те, що Національний банк робить і нормативи встановлює, регулювання діяльності, і щоденний баланс банків дивиться на сьогоднішній день і регулює і інші сфери діяльності банків через ліцензування їх активності. Безпосередньо здійснення кожної банківської операції шляхом надання ліцензії чи відозву цієї ліцензії, то воно і свідчить про те, що Національний банк мусить регулювати цю діяльність. Але те, що дійсно банки є, які збанкрутіли, то це є в усякій сфері нашого життя. Я не можу сказати, що дуже прибуткова діяльність комерційних банків в Україні. Це більше міф, аніж реальність. Бо в такій економіці, яка в нас є, розвиваючій економіці, не може бути абсолютно прибуткової діяльності. І на сьогоднішній день вже, скажімо так, найбільш прибутковою є страхова діяльність, наприклад, а не банківська. Всі звикли до того, що банки – це магнати фінансові, але через них лише проходять гроші. Це не значить, що вони осідають саме в банках і банки цим користуються. Олександра Троян, директор компанії Invest Rating, розказала про мету їхньої компанії. Компанія надає українським компаніям рейтинг від AAA до CCC. Вона теж розказала про інвестиційні проєкти в Україні. Цивілізовано і кваліфіковано. Ага. Не просто так, що їм потрібне фінансування і ви нам його дайте. Більшість, на жаль, підприємств України в такому стані, розумієте? А ті більш підготовлені, більш, ну, мені здається, вони цікаві. І головне, що декілька з них можуть виставити своє фінансування до 50%. Mm-hmm. Тобто запропонувати інвестору 50 на 50, рівні долі. До 30, то їх набагато більше. Розумієте? Мені здається, то якийсь прогресом можна назвати. Це був перший семінар про бізнес в Україні в місті Нью-Йорку. Генеральне консульство України в Нью-Йорку та City Council Нью-Йорку пропонують другий семінар, який має відбутися при початку 2007 року. Через щедрий відгук української спільноти двері до українсько-канадського осередку опіки відкриті. Життя мешканців осередку опіки спокійне, обслуга вічлива і устаткування вигідне. На жаль, всі місця осередку вже зайняті. Треба відчинити четвертий поверх, бо потреба ліжок для немічних є критична. Тому звертаємося до вас. Не забудьте про українсько-канадський осередок опіки і зложіть ваші щирі пожертви.
Увага, пані і панове! Аудіокасети з переможцями хіт-параду радіо «Львівська хвиля» – добрий різдвяний дарунок для ваших рідних та знайомих. 16 найвідоміших пісень минаючого року на одній касеті. Eastern Economist is a new Ukrainian language weekly for those working and investing in Ukraine. From banking and investment opportunities to politics and lifestyle, Eastern Economist features up-to-the-minute information combining hard facts with thoughtful analysis. To subscribe, call today 312-278-8662. Мільйони людей по цілому світі у пошуках найвищих відсотків від капіталу звертаються до Mutual Funds. Чому? А тому, що протягом довшої мети Mutual Funds без сумніву забезпечують набагато швидший ріст капіталу, ніж будь-які інші інвестиції. Фінансова незалежність – це одна з найважніших підстав, на якій можна будувати родинне життя. Чи то в оплаті вищої освіти, чи родинного дому, подорож по світі, чи в забезпеченні амбітур. Наші різноманітні Mutual Funds допоможуть вам досягнути вашу фінансову мету. Отож, забезпечте своє майбутнє. Долучіться до групи найшвидше зростаючих фондів у Канаді. Фінансово сильні, екологічно чисті. Нашими Mutual Funds керують досвідчені інвестиційні професіоналісти Ігор Ігнатович і Роберт Свон. Ці фонди є реєстровані на RSP. Дзвоніть. Clean Environment Mutual Fund. Ми дбаємо про вашу фінансову незалежність. The Ukrainian Shumka dancers, critically acclaimed around the world as one of Canada's finest cultural exports, are proud to announce the release of three new video cassettes. Don't miss your chance to own a part of Ukrainian music history. Today we take a look at Return of the Whirlwind, Shumka's historic concert tour of Ukraine. In 1990, a reunion took place between Canada's Ukrainian Shumka dancers and the country that sent their ancestors out into the world 100 years ago. Under artistic director John Picklick, these whirlwind dancers earned artistic and critical acclaim, an intense, emotional experience for dancers and audiences alike. Such a tour had never happened before and may never happen again. It was a summer of historic change for the Soviet Union and for the 64 talented Canadians. I've always believed that there's a certain universality when it comes to the human spirit. We focus very strongly on the fact that there are key emotions within the human spirit that are prevalent in all societies and all cultures. The key is to be able to say all those things in a contemporary way. We've chosen storyline to do that, dance theater. In doing so, people can relate the moments on stage to their own personal lives. The Ukrainian culture is blessed with a very diverse, rich tapestry of folklore. What we need to do and will continue to do is to evoke those emotions from the past, the pride from the past, in such a way that people today, as artists, as dancers, can relate to what they're portraying, can become better interpreters of their own identity and share that with the audiences.
in Ukrainian music, the deep embodiment of our people, what our spirit is all about, what has kept us alive as a culture, no matter where we have been in the world. All of that emotion comes forward in the music. Our story, in fact, our entire history, which isn't as a people so well known, but is becoming better known as a result of new movements and so on, has started to come across, but in music it has always been there. It has been there perhaps privately, perhaps secretively, however, and melodies have been kept alive, words, the language has been taught through music. All of that kind of preservational stuff has been always at the heart of our Ukrainian musical culture. And that too is what sums up a lot of what Shumka is all about. The preservation of a great culture, of great art form through Ukrainian folk dance. That's really what we're all about. Якщо у вас стався автомобільний випадок, дзвоніть в українську компанію «Рута Колижен». «Рута» полагодить перевезення пошкодженого авто, забезпечить на час ремонту другим автом, полагодить із страховою агенцією питання оплати ремонту. «Рута» пропонує направу кузова, механіки, електроніки, зміну шиб, помалювання. Пам'ятайте, після автомобільного випадку господар авто вирішує, куди його відвезти. Звертайтеся до «Рути». 18 Lockport Avenue, Highway 427 і Dundas. Телефон 231-RUTA. The editors of the Eastern Economist present their latest publication, Dining Out in Kyiv 1996. This comprehensive English language guide reviews over 200 places to dine in Ukraine's capital city. Order your copy today by calling 1-800-CONTACT. Absolutely Shumka. All four spectacular productions can be yours on video. Get Katrusia, the story of a blacksmith's daughter. Cycles of the Sun, a celebration of Ukrainian seasonal tradition. Night of Perun, a modern interpretation of blind faith in pre-Christian Ukraine. And Return of the Whirlwind, Shumka's historic tour of Ukraine. These award-winning videos can be yours for $19.95 each. Or get all three absolutely Shumka performances for only $49.95. Call toll-free 1-800-471-5628. After 5 years in the making, Zahrava, one of North America's favorite Ukrainian bands, has just released their new recording entitled Kroki, featuring 12 of their most popular songs. Get your copy today exclusively at Arca, 575 Queen Street West in Toronto. Telephone 703-2752. Isn't it time you and your family started enjoying the musical mastery of Zahrava? Сторінка «Молодь» спонсорована Українською кредитовою спілкою. В Північній Америці слово «сум» має два значення. Перший «сум» – це коли вам сумно, а друге «сум» – це спілка української молоді. Ну, якраз, знаєте, відбувається 15-й конгрес, світовий конгрес спілки української молоді. Цей конгрес має на меті відзначити 50-ту річницю спілки української молоді в діаспорі і рівночасно розпочати нову еру в діяльності цієї організації, а саме дійсно світового суму. Тобто ми прийняли на цьому конгресі формально спілку української молоді в Україні, яка сьогодні начисляє приблизно 650 членів. Точніші дані є майже 800 чоловік. Але очевидно, що на 50 мільйонів українського населення це мала цифра. Ми тільки починаємо працю виховну в Україні. Ми не поспішаємо набирати десятки тисяч членства. Ми говоримо про якісне членство в Україні і не звітуємо заради звітів. З часу заснування спілки української молоді політичне і суспільне життя в Америці та Канаді значно змінилось. Як, ми запитали сьогодні, Сум працює з українською молоддю? Очевидно, що наше гасло сьогодні «Бог і Україна»
не є сприятливі для багатьох. Я думаю, що в наших школах вже нема того християнського виховання, як колись було. І я думаю, що як подивитися по телевізії, як читаєте сучасну якусь літературу, то наші гасла, наші заложення не є найбільш популярні в 20-му, на порозі 21-го століття загального громадянина. Так що нам не є, конечно, легко промовити до всіх, але ми стараємося молодь виховувати в тому душі і стараємося притягнути до нашої організації людей, які хочуть, щоб діти виховувалися в такому, я думаю, цілком нормальному душі. Я думаю, що ми будемо модернізувати засоби праці, а наші ідейні заложення для нас є цілком далі актуальні і відповідні. На конгрес спілки української молоді приїхали делегати з багатьох країн. Що я здалека приїхав на цей конгрес, бо приїхав з Праги, де я тепер працюю в дипломатичній службі Бельгії. Але цей конгрес був настільки важливий з нагоди 50-річчя нашої спілки, що треба було приїхати. Ну і побачити, які перспективи може тепер виринути на майбутнє. Перспективи дуже важливі, бо зближуємося з Україною. Спілка української молоді України має колосальний потенціал. Треба бачити, як найкращі зв'язки з нашою Україною, з нашою батьківщиною робити, щоб розвивати нашу діяльність і там, і не тратити того всього, що ми тут надбали протягом 50 років. На закінчення пропонуємо коротку історію спілки української молоді. Спілка української молоді. В кожному сумілцеві ця організація викликує інакші спомени, інакший образ, інакші пережиття. Табори, юнацькі сходини, конференції, з'їзди, злети і найголовніше – товариства, які нас єднають в одну світову родину. У 1996 році ця сумілська родина святкує своє 50-ліття діяльності поза межами України. Діяльність і мета являються незмінними по сьогодні – організовувати і виховувати українську молодь на характерних, моральних, ідейних, національно-свідомих та активних членів великої української спільноти. Хто ми є і що ми осягнули? Щоб відповісти на ці питання, вляймо перше в нашу історію. 1945 рік. Це рік закінчення війни. В Німеччині, Австрії, Франції та Італії багато тисяч української молоді опинилися поза межами України. Їх число творили примусово вивезені до Німеччини молоді люди, що їх під час війни нацистський окупант забрав з України працювати на роботах по німецьких містах та господарствах, студенти та робітники, що раніше приїхали студіювати чи працювати в Німеччині, колишні вояки українських та других військових формацій і підростаючі сини та дочки з родин, що втекли на Захід перед большевиками. Ідеї Сум все більше поширювалися і захоплювали нові круги молоді. Від 1946 до 51 року спілка української молоді була заснована у 15 країнах світу. В дальшому розвитку спілки української молоді було поставлено наголос на розгорнення великої виховної праці серед юнацтва та дружинників, ряди яких великим темпом зростали завдяки належно опрацьованій виховній системі. Табори різного роду є надзвичайно важливим елементом виховної програми. Виховно-відпочинкові, вишкільні, провідницькі, спортивні, мистецькі та мандрівні табори дають нагоду молодим таборовикам провести час серед природи в дружній атмосфері, співати, плавати, мандрувати і цікавого навчитися. Визначне місце в праці і досягнення Сум займають здвиги молоді. Їх значення подвійне –
фізичне зображення сили сумівського руху, вияв динаміки сум, морально-духової вартості, маніфестація прагнень українського народу та вияв примірної зорганізованості назовні перед чужинцями. Спілка в діаспорі від своїх початків мала чітку причину існування. Мала завдання, яке було зв'язане з її корінням в Україні. Завдання, яке було мотивоване тим, що Україна була окупованою і потребувала голосу у вільному світі. Чимало маніфестації і демонстрації організувалося сумівцями, щоб звернути увагу західного світу на долю України. Сьогодні радіємо незалежною Україною, знаючи, що і ми спричинилися того очікуваного моменту, тим більше, що у цьому ювілейному році вітаємо спілку української молоді в Україні до світової спілки. Не могло б бути кращого завершення 50-літньої праці. Перед Сум світле майбутнє, скріплені і з'єднані з нашими сумівцями в Україні, готуємося до наступного 50-ліття. Готуємося до наступного тисячоліття. Для Сум виховання свідомої української молоді, яка буде знати про Україну, турбуватися її долею, яка буде займати провідні пости в західних суспільствах, усе буде найважнішим завданням. Спілка української молоді надалі виховуватиме молодь, яка буде горда свого походження, горда свого національного «я», горда і готова боронити честь України. Сторінка «Молодь» – це вияв піклування української кредитової спілки майбутнім наших дітей. В Дюрі Делікатесен ви можете купити свіжі і поживні м'ясні вироби високої якості, як рівно ж смачні домашні вареники, голубці, налисники, патички, салати та різні інші готові страви. Власник Володимир Моцяк гордо продовжує 25-літню традицію своїх батьків вічливої і скорої обслуги. Дюрі Делікатесен знаходиться у вигідному приміщенні Blue West Village. Отож, при першій нагоді завітайте до нас. Увага! Агенція Домар Травел пропонує лише за 999 канадських доларів піврічні квитки до Львова та Києва із відкритою датою повернення на лети з 9 листопада. І ще новина. Літаки авіаліній України з 9 листопада з України до Торонто і назад летітимуть без зупинки, що скорочує лет на 2 години. Якщо ви вже маєте квитки на ці дати, зверніться до нас, щоб змінити години відлету. Лише ми доставимо вас без зупинки з Торонто до Львова або з Києва до Торонто. Книжка «The Ukrainian Greek Catholic Church and the Soviet State» дає повну наукову аналізу сталінського переслідування Української греко-католицької церкви. Автор – професор Богдан Буцюрків, найкращий знавець історії українських церков. Книжку можна купити в українських книгарнях або замовляйте її від видавництва Канадського інституту українських студій при телефоні 403-492-2972. Спішимо, біжимо, летимо, і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші, але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Дивіться, це є Зуля! Сьогодні ми сидимо до ліпляці. Добрий день! Сьогодні ми докінчаємо нашу останню частину казки «Лисичка-сестричка». А чи лисичці вдасться перехитрити і третіх господарів? Побачимо. Ось подивімося. З'їла лисичка курочку та й вмостилася на лавці, сита і рада.
А вранці завела лисичка сварку. Мовляв, вкрали злодії мою курочку. Бідні старенькі, звідки ж їм знати, куди ця курочка поділася? Та робити нічого. Віддали безсоромній свою гусочку замість курочки. Радіє лисичка, сміється, з добрих людей потішається. От роззяли, от недотепи. Та вже замало лисиці гусочки. Забажалася шахрайці чогось більшого та жирнішого. Дочекалася вона ночі, до третьої хати подалася. А там ягничка. Та ще й яка. І знову плаче, причитає лисичка, на долю свою сирітську скаржиться. І тут пожаліли обманщицю. Лягла вона на лавочку, гусочку під лавочку. Тільки ніяк сон не йде. Дуже ягничкою поласувати хочеться. Серед ночі схопилася лиходійка, з'їла гусочку та й заснула солодко. А вранці учинила гостя великий скандал. І грозилася, і сварилася. Мовляв, пограбували сирітку, образили. Тут помітив старий на лисичиному носі біленьке пір'ячко. Здогадався, що й до чого. Приніс їй мішок. Ось тобі, гости, дорога, тримай, що тобі належить. Та дивись, не пожалкуй. Ох і весело лисиці, ох і смішно, геть усіх пошила в дурні. Захотіла вона помилуватися здобиччю. Глянула у мішок, а там, ой, страхіття лохмате. Замість ягнички дід собаку поклав у мішок. От і спіймалася шахрайка. Тепер вже не втекти від розплати. Почала лисиця просити і молити, щоб простили її, помилували. А як простити, коли на добро лихом відповідають? Так і закінчилися викрутні лисички з качалочкою. Наша казка гарно закінчилася. До наступного разу. Будьмо кататися. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Тисячі українців у Канаді та Сполучених Штатах щодня звертаються до компанії «Міст», тому що «Міст» гарантує їм найшвидшу та найкращу доставу в Україну пачок, харчових наборів, грошей та іншого. Увага! Для тих, хто користується послугами компанії, «Міст» провадить безкоштовну лотерею. Номер вашого замовлення є вашим виграшним квитком. Розігранка відбудеться у грудні цього року. Головний приз – автомобіль Toyota Camry. Хай щастить вам у нашій лотереї! І не забувайте, «Міст» – найкращий шлях в Україну. Thank you.
Увага, пані і панове! Аудіокасети з переможцями хіт-параду радіо «Львівська хвиля» – добрий різдвяний дарунок для ваших рідних та знайомих. 16 найвідоміших пісень минаючого року на одній касеті. The Ukrainian-Canadian Foundation of Taras Shevchenko provides financial support for projects that promote Ukrainian culture in Canada. Since 1963, the foundation has awarded over $2.5 million for cultural and community projects. Application deadlines are April 1st and October 1st, and may be obtained by writing to the Shevchenko Foundation, 456 Main Street, Winnipeg, Manitoba, or call area code 204-942-4627. Що, коли і де спонсороване кредитівкою «Союз»? Відкривається цілоденна школа Монтесорі на півдні між Етобіко та Місісага. В січні 97-го року приймаються діти від 2,5 до 6 років. Визнана інтернаціональна метода навчання. Власниками школи є українська фірма. Зацікавлених просять телефонувати 259-9326. Сумівська Маланка у суботу 11 січня у Летрепо Банкет Хол в Місісага. Грає оркестра «Нове покоління». Квитки можна придбати у відділах Суму, Будучність Кредит Юніон, а також по телефону 905-270-5120. Конгрес українців Канади відділ Торонто інформує українську громаду міста Торонто й околиць, що 1 грудня на програмі 60 Minutes Canvas Global System офіційно попросять вибачення в української громади за те, що на цій же програмі 23 жовтня 94 року було представлено історію України в негативному світлі. Просимо українську громаду реагувати на це вибачення, телефонуючи до Canvas Global System Global Television Network на телефон 446-5311 або факсом 446-5544. Український культурний центр запрошує всіх на передріздвяний базар у суботу 14 грудня від 10 години ранку до 9 години вечора і в неділю 15 грудня від 9 години ранку до 6 години вечора. За інформацією та щоб замовити стіл, дзвоніть на телефон 531-3610. Концерти народного артиста України Івана Поповича 6 грудня в 7 годині вечора в Українському культурному центрі Дніпро в Ошаві. За інформацією телефонуйте 905-725-9876 і 8 грудня в 7 годині вечора Bishop Morocco School в Торонто. За інформацією телефонуйте 243-3072. Проєкт реабілітації Центру «Надія Джерело», розповідає Зеня Кушпета, в суботу 14 грудня від 12.30 до 2.30 години пополудні в галерії «Кунф». За інформацією телефонуйте 532-2223. Зустріч із міністром охорони здоров'я України доктором Середюком в середу 11 грудня в 6.30 годині вечора в галерії «Кунф». За інформацією телефонуйте 532-2223. Річні загальні збори Канадського фонду «Діти Чорнобиля» відбудуться в суботу 7 грудня з 9 години ранку до 5 години пополудні в Інституті Святого Володимира. За інформацією телефонуйте 532-2223. Клуб «Трембіта» при Українському культурному центрі на Кристі запрошує щоп'ятниці на 9 годину вечора на «Блуз Джем». Вечір веде група «Спукі Юкі», яка запрошує всіх музикантів до участі. Український осередок опіки запрошує всіх, хто пожертвував у пам'ять рідних чи товаришів, які відійшли з життя, на святу літургію та панахиду у вівторок 10 грудня о 7.30 годині вечора в меморіальній каплиці родини Мельників Українському осередку опіки. Український садочок пропонує свої послуги від 7.30 години ранку до 6 години вечора. Повна програма українською мовою для дітей від 2,5 до 5 років на цілий день або на півдня від вересня до червня. Смачні гарячі обіди та перекуски, енергійні та дбайливі вчителі, повне обладнання для дитячого розвитку, ручні роботи, прогульки та доступні ціни. Конгрес українців Канади відділу Торонто запрошує на святкування п'ятиліття заснування українських збройних сил у неділю 8 грудня о 3.30 годині пополудні в залі «Уно» на коледж. Квитки можна придбати в «Арка Квін», «Вест Арка», «Канцелярії Кук», «Кунф» або «Придверях» у день концерту. Авторський вечір актора, режисера, одного із співзасновників драматичного колективу «Лісова пісня» поета Петра Гранчишина з нагоди виходу його збірки віршів «Думки поезії Лукаві» відбудеться в п'ятницю 13 грудня о 7.30 годині вечора в галерії «Кунф». Драматичний ансамбль «Муза» запрошує на ювілейний концерт 8 грудня о 3 годині пополудні в залі Інституту Святого Володимира на 620 Спадайна-авеню.
Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки творів мистця Василя Кондратюка в неділю 8 грудня о 3:30 годині пополудні в галерії Кунф. Що, коли і де? Спонсороване кредитівкою «Союз». Сподіваємося, що вам сподобалася наша сьогоднішня програма і запрошуємо вас знову до зустрічі з нами через тиждень. А на завершення подивіться, будь ласка, виступ українського танцювального ансамблю «Шумка». Танець називається «Цикли сонця». До побачення від нас усіх!